З плакатами та у протигазах біля коксового заводу у Харкові відбулася акція протесту. Її учасники вимагали закрити виробництво, яке, за їхніми словами, шкодить здоров'ю людей та екології. Детальніше у нашому сюжеті. Біля коксового заводу зібралось близько сотні людей. Люди вкотре вимагають припинити роботу підприємства, яке, за їхніми словами, своїми викидами отруює повітря. У мене дім крайній біля, якраз біля залізниці. Ось якраз крайній. Мені всю трубу видно, я по ній завжди дивлюся, звідки вітер. А глянула, дим іде, а звідки цей вітер? Туди, туди. Це я завжди, мені з балкона, з вікон видно все. І бува таке, що закривайся. І це якийсь морок, все одно то видно, коли така туман, погода, ну, може, не піднімається вище, воно все тут стоїть, все опускається. От. Ну і буває, що такі запахи, такі, що особливо влітку закрив все, дихати нічим. Після того, як громадськість обурилась новиною про те, що завод оштрафували на 272 гривні, екологічна інспекція подала позов до суду. Ну, якщо б всі ті, собственно говоря, не понялися, що насчет штрафа, то не было бы судебного процесса, а результаты судебного процесса мы можем ждать сколько угодно, и месяц, и полгода, и год. А завод нужно закрывать уже сейчас. Це розмови про майбутнє. Все це буде робитися, у майбутньому буде проводитися експертизи, позови і так далі. Але це все в майбутньому, а люди труяться прямо зараз. Тому ми вважаємо, що повинно припинити цей заклад свою діяльність та проводити всі ці слідства. Також після чергового мітингу біля облдержадміністрації чиновники провели засідання комісії по техногенній екологічній безпеці та надзвичайним ситуаціям. На ній була прийнята рекомендація припинити роботу до отримання дозволів. Але прямо на цій комісії представники заводу дали зрозуміти, що цих рекомендацій дотримуватись не будуть, говорить депутат Харківської обласної ради Дмитро Булах. Що мене особливо здивувало, скажімо так, викликало бурю емоцій, те, що представник підприємства, який був присутній на цій комісії, заявив, що вони проводили громадські слухання і отримали схвалення громади на свою роботу. І я тут велике, я думаю, поле для діяльності правоохоронних органів, де ці були слухання, чи були вони взагалі. Самі ж місцеві подібні заяви керівництва заводу заперечують. Говорять, викиди з заводу неабияк шкодять їхньому здоров'ю. У нас проблеми з легкими, у нас проблеми з серцем, у нас куча, у всіх моїх знайомих, всі кашлять. Лично я наблюдаю дуже тяжкі пилові бурі, зараз навіть, от зараз вітер дує. От, це все в місті перемешивается с остальными вредными веществами. Вот. Потом это все скапливается в легких, в носу, в Гаймерово, везде. Акція під стінами Коксохіму тривала добу, та її учасники запевняють, будуть виходити на мітинги і надалі, щоб завод припинив свою роботу на території міста. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.